Ну, всім доброго дня. Власне, будемо розпочинати сьогоднішній наш захід. І перед тим, як ми, власне, почнемо його, я хотів би акцентувати на декількох цифрах, що, власне, ми виявили на рівні територіальних громад, і які, власне, є такі, знаєте, ключові результати, що ми побачили на рівні територіальних громад, які ж, власне, збитки було завдано. І, власне, відразу можу сказати про те, що ми говоримо про 9 територіальних громад, і ми будемо говорити, власне, виключно про них. І згодом ми розповімо, власне, чому так, і чому, власне, ці громади, які ми взяли для реалізації цього проєкту. Ну, насамперед, хотів би сказати, наголосити, що в рамках реалізації цього проєкту ми вже виявили більше 1 мільярда 200 мільйонів гривень збитків, яких зазнають територіальні громади внаслідок вчинених міжнародних злочинів на території України. Це досить колосальна сума. І, власне, коли ми працювали з громадами, коли ми визначали цю суму, коли ми дивилися, власне, на що витрачаються ці кошти, а кошти витрачаються, власне, на подолання наслідків вчинених міжнародних злочинів, ми бачили, що ці кошти віднімаються і з освітньої сфери, і з сфери медицини, і з соціальної сфери. Тобто ми розуміємо, що своїми злочинами Російська Федерація намагається загнати або ж повернути нас на декілька років або ж десятиліть назад, і що, власне, за рахунок цих коштів міг би бути певний розвиток. Інша цифра, яку ми виявили. Ми виявили на рівні 9 територіальних громад, це більше 500 осіб вбитих, більше 500 осіб було поранено. Якщо ми говоримо про знищене житло, це близько 1500 об'єктів житлового призначення. Якщо ми говоримо про пошкодження житла, ми говоримо про більше ніж 5000 об'єктів житлового призначення. Крім того, було знищено і об'єкти бізнесу, було знищено і транспортні засоби, було знищено інше майно мешканців територіальних громад. Збитки, які завдає Російська Федерація, вони дуже колосальні, і про них потрібно постійно говорити. І, власне, сьогоднішній наш захід, він і присвячений цьому, щоб ми зайвий раз акцентували увагу на тому, які ж збитки завдаються на рівні територіальних громад і місцевим мешканцям, і самим територіальним громадам. І, власне, в рамках цього проєкту відразу скажу, що це такий собі перший етап нашої роботи з територіальними громадами, коли ми виявляли, які ж види збитків є, як потрібно з ними працювати, і, власне, потім будемо з громадами працювати над тим, щоб ці всі дані пішли до і міжнародного реєстру збитків, і до українських реєстрів, для того, щоб ці цифри, ці аналіз цих збитків, власне, було зафіксовано і використано для того, щоб Російська Федерація, власне, потім покрила їх, можна так сказати. Так. Щодо того, яким чином буде сьогоднішня наша презентація, у нас є, відразу скажу, що ми працювали на рівні Черкаської області, Донецької, Сумської та Чернігівської областей. Власне, сьогодні ми разом з моїми колегами, Наталія Єсіна, виконавча директорка Північної правозахисної групи, Марина Куприкова, вона є співзасновницею, керівницею Східного правозахисного центру, та Дмитро Науменко, який є юристом громадської організації «Март», і він, власне, сьогодні в нас присутній онлайн. Ми сьогодні будемо розповідати по кожній області окремо, ми будемо акцентувати ті збитки, ті результати, які ми виявили. Власне,
Перед тим, як сьогодні ми почнемо, ще хотів би сказати, що ми реалізацію цього проекту ми реалізували за підтримки Української Гельсінської спілки з прав людини, яка працює в рамках програми USAID «Права людини в дії». Так, це важливо, оскільки завдяки цій підтримці була проведена дуже колосальна робота, і вона не буде закінчена, вона буде продовжена і надалі. Так. І, власне, з чого б я хотів би почати? Перед тим, як ми перейдемо до того, як ми будемо показувати вам, що ж ми виявили, які збитки виявили і з чим ми працювали. Я хотів би розповісти дещо про методику, про те, як ми працювали, з якою інформацією, власне, ми працювали. Так. Це важливо для того, щоб ви в подальшому розуміли, на підставі якої інформації ми працювали, на чому вона ґрунтувалася. Так. Відразу скажу, що якщо всі говорять про, в Україні всі говорять про прямі збитки, які завдані територіальним громадам, ми пішли трохи далі. Ми працюємо з категорією також і непрямих збитків. Ми намагалися вияснити, які ж непрямі збитки, власне, є в територіальних громадах, що таке прямі і що таке непрямі збитки, до речі. Якщо ми говоримо про прямі збитки, ми можемо говорити про, знаєте, прямі наслідки. Це і вбивства, і поранення цивільних осіб, це руйнування і знищення об'єктів цивільної інфраструктури, це знищення того ж самого транспорту, це знищення бізнесу. Тобто це ті, знаєте, видимі збитки, які ми всі бачимо, про які говорять в засобах масової інформації. Якщо ж ми говоримо про непрямі збитки, тут ми працювали з даними, з інформацією щодо того, які ж кошти витрачають органи місцевого самоврядування на подолання цих збитків, власне, прямих збитків. Тут ми працювали з інформацією, а саме те, скільки, наприклад, органи місцевого самоврядування витрачають коштів на подолання наслідків руйнувань об'єктів цивільної інфраструктури. Ми працювали з інформацією, скільки ж, наприклад, коштів витрачають на місцевому рівні на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Також ми працювали з інформацією, скільки, наприклад, коштів витрачається на побудову тих же самих укриттів. Тобто ми намагалися вишукувати, власне, інформацію, скільки ж загалом місцеве самоврядування на рівні територіальних громад витрачає кошти, щоб подолати наслідки вчинених міжнародних злочинів саме на рівні територіальної громади. Я гадаю, ця інформація для вас буде цікавою, адже цифра, яку я перед цим назвав, досить велика, вона колосальна. І ми вже бачимо, що досить багато статей бюджету на місцевому рівні, вони переформатовуються, переспрямовуються саме на статті бюджетів для того, щоб долати наслідки цієї війни. Так. І я гадаю, ми почнемо, будемо говорити, власне, про те, що ж відбувається на рівні територіальних громад. І найпершу область, яку ми сьогодні хочемо обговорити, ту інформацію, яку ми виявили, це Сумська громада. Прошу, Наталя. Добрий день, презентація у нас буде? А можна презентацію включити? Отже, Сумська область, я думаю, що всім зрозуміло, що Сумська область, яка має величезний кордон з Російською Федерацією, постраждала і почала страждати однією з перших через протяженість свого кордону, через близькість до сусідів і, відповідно, через те, що, на жаль, до нас сусіди зайшли дуже швидко. Коли ми обирали, які громади ми будемо аналізувати в цьому проєкті, і треба було обрати дві, особисто я стикнулася з тим, що я не можу обрати ті громади, які найбільш постраждалі, тому що вони знаходяться на самому кордоні, і аналізувати там наразі нема чого. Там немає освітніх закладів, там немає лікарень, там взагалі не залишилось людей. Тому обрати найбільш постраждалі громади і оцінити їх збитки ми наразі не можемо і навряд чи найближчим часом зможемо.
Ми вирішили проаналізувати те, яким чином постраждав обласний центр, це місто Суми, Сумська територіальна громада, і Ахтирська територіальна громада, яка звучала в новинах, про яку чули, я думаю, всі по Україні. І, відповідно, було цікаво подивитися, як саме органи місцевого самоврядування працюють над оцінкою збитків, як саме вони дивляться на необхідність систематизувати цю інформацію, чи вони якимось чином її аналізували в принципі. Скажу ще, що в зв'язку з регіональними особливостями, оцією близькістю до кордону і продовженням постійних обстрілів, які наразі відбуваються по всій Україні, а поблизу кордону тим більше, працювати було складно. Органи місцевого самоврядування і в Охтирській громаді, і в Сумській територіальній громаді доволі закриті. Вони закриті з різних причин. Через безпекові питання, через небажання співпрацювати з громадськими організаціями, через небажання видавати на загал суму загальних збитків або будь-який такий аналіз, який стосується того, що відбувається в громаді, бо існує думка, і ніхто не скриває, що ворог слідкує за нами. На будь-якій зустрічі з представниками військової цивільної адміністрації Сумської ми чуємо, що за нами слідкують, ми не можемо говорити в голос певні моменти, тому в своїх звітах подекуди ми убирали навмисно адреси укриттів, на які виділяються кошти, там, де аналізували непрямі збитки. Ми прибирали адреси місць компактного поселення, де розсіляють внутрішньо переміщених осіб. Я не буду зараз дуже багато говорити про цифри на презентації. Ви бачите кількість загиблих осіб і кількість поранених саме по Сумській територіальній громаді. Ще, мені здається, варто сказати про те, що ми аналізували період два роки війни з 22-го року з лютого по лютий 24-го року, два роки, вибачте. І, відповідно, саме в Сумській територіальній громаді, які відбулися зміни, практично під час написання звіту, в березні активізувалася ситуація в Сумській області, почалися активні обстріли саме міста Суми, і, відповідно, ці всі цифри, які ви бачите на екрані, вони збільшились. Більше того, місто попало в перелік громад, які знаходяться в зоні бойових дій або там, де можливі бойові дії, перелік Міноборони. Відповідно, ми можемо говорити про те, що робота в цьому напрямі має бути подовжена і, відповідно, має бути далі систематизована. Ми в рамках своєї роботи, що в Сумській області, що в Ахтирській області, зафіксували більше, наразі це вже більше 3000 епізодів воєнних злочинів. Це тільки трибунал для Путіна ініціатива зафіксувала. Якщо ми говоримо про кримінальні провадження, офіційно їх більше 2000. Чому така різниця? Тому що ми намагаємося фіксувати все, що ми, про що ми дізнаємось, а іноді кримінальне провадження об'єднують події, тому, відповідно, йде певне неспівпадіння по статистиці. Тобто, під час своєї роботи ми постійно звіряємо інформацію з обласною прокуратурою, з Службою безпеки України, щоб йти приблизно в одному ритмі, в одному темпі і мати певне порівняння того, що ми в рамках своєї ініціативи аналізуємо, щоб нічого не випало з нашої уваги. Якщо ми говоримо ще про Сумську громаду, то вона стала прихистком для внутрішньопереміщених осіб. Наразі в Сумській області близько 90 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це унікальна насправді ситуація, коли більше 70 тисяч – це внутрішньорегіональні переміщені особи. Тобто це ті люди, які як в Сумську територіальну громаду, так і в Охтирську територіальну громаду переїхали з прикордоння.
Тобто ми бачимо внутрішню регіональну міграцію по області, і громади мають пристосовуватися до такої кількості людей, які переїхали з сільської місцевості, адже прикордоння загалом – це сільська місцевість, адаптуючи людей на новому місці до нових умов. А це, відповідно, тягне за собою наступні збитки в працевлаштуванні цих людей, в забезпеченні їх продуктами харчування, місцями для проживання, відповідно. Можна наступний слайд переключити. Тут у нас цифри по Охтирській громаді. І, на жаль, саме в Охтирській громаді були зафіксовані перші загиблі. Перша загибла дитина також була в Сумській громаді буквально в перші дні повномасштабного вторгнення. Військові Російської Федерації обстріляли з системи залпового вогню дитячий садок, де переховувались люди на той момент, і 7-річна дівчинка загинула. Це тоді був шок, я думаю, по всій Україні, тому що мало хто вірив, що це може відбуватися в 21-му сторіччі, щоб застосуванням таких важких озброєнь можна було такі збитки наносити цивільним людям. Охтирка – унікальна громада тим, що вона не здалась, вона отримала статус міста-героя. Її бомбардували фактично кожного дня в лютому та півберезня, але тим не менш вона вистояла. В Охтирці повністю знищена міська рада, якщо подивитися наші звіти, ви і ці цифри побачите більш детально, і будівлю міської ради ви побачите. Вона й досі не від... Будована, я маю сумніви, що її будуть відбудовувати. Якщо приїхати в центр міста, то на місці міської ради просто купа каміння. В Охтирці постраждали будівлі, які мають історичне значення, як то краєзнавчий музей, так і декілька інших будівель, які були дуже красивими і, відповідно, мали свою таку архітектурну значимість. Що ще хочеться сказати? Громадам зараз важко аналізувати свої збитки через певні проблеми з відсутністю системного підходу. Вони самостійно навряд чи зможуть справитися з цим через певні проблеми, в тому числі відсутності методології оцінки збитків. Громади і, зокрема, органи місцевого самоврядування розуміють, що без допомоги донора, без допомоги недержавного сектору їм це не вдасться. Якщо ми говоримо про ті заходи з підтримки, да, ви бачите також цифри Сумської громади по екологічній шкоді, облаштуванню укриттів, компенсації за зруйноване житло, то це ті цифри, які нам вдалося якимось чином взяти органів місцевого самоврядування, які точно є. І дуже багато цифр, які ще не сформовані, не обліковані, яких ще ніхто не порахував. Але це має бути, відповідно. Маємо великі сподівання на те, що правильним чином це запрацює в міжнародному реєстрі збитків. І зараз намагаємося вести таку інформаційно-просвітницьку кампанію як з громадами, так і з населенням щодо того, що це таке, на що воно треба, як громада, саме органи місцевого самоврядування, можуть включатися в цю роботу по фіксації саме в міжнародному реєстрі збитків. Дуже непогано працює Державна екологічна інспекція, яка кожну екологічну шкоду, а в Сумській області такого було дуже багато, і воно продовжується, адже екологічна шкода, вона виникає не тільки під час прямих обстрілів, там, де вигорають сільськогосподарські поля, там, де руйнуються мости, там, де... Навіть після руйнування будинків, відповідно, вибраси йдуть в повітря, пилу, сміття та іншого. Це шкода від руйнування ТЕЦ в Охтирській громаді, це шкода від обстрілів хімічного заводу в Сумській територіальній громаді, коли ми в повітря отримали
аміак, який пішов просто на обласний центр. Тим не менше, Державна екологічна інспекція працює дуже чітко, і ми маємо вже точно обліковану шкоду в рамках екологічних злочинів, які також є непрямими збитками, які зазнали наші територіальні громади. Тому я думаю, що поєднавши зусилля недержавного сектору і поєднавши зусилля донору і органів місцевого самоврядування, які потрохи відкриваються від закритості своєї для громадського сектору, розуміючи необхідність співпраці і якусь вигоду від того, що ми допомагаємо своїми діями аналізувати великий відсоток інформації, ми зможемо зробити так, щоб нічого не було не зафіксовано і щоб нічого не було забуто. Загальну суму збитків спробувала порахувати Ахтирська громада самостійно – 43 мільйони доларів. Загальні збитки з початку повномасштабного вторгнення – величезна сума, але мені здається, вона може бути ще більшою, якщо все ж таки врахувати те, що відбувалося повноцінно. І вона, на жаль, поки що, вважаючи на близькість кордону, може бути ще збільшена. Отже, ми пропонуємо такий формат. Ми не будемо впроваджувати сесію питань-відповіді після кожної області. Я гадаю, що ми наприкінці вже дамо можливість задати питання певні. І давайте перейдемо до, власне, Чернігівської області. Там ситуація також досить цікава, вона унікальна, оскільки ми аналізували громади, які знаходяться близько до прикордоння. І що ж, власне, там відбувається, які збитки завдаються, я прошу включитися Дмитра Науменка. Він, власне, сьогодні онлайн. Чи є на зв'язку? Так, вітаю вас. Чи чути мене? Так, так. Якщо... Я з вашого дозволу тоді продовжу нашу презентацію і висвітлю саме ті питання, які ми моніторили і інформацію, яку зібрали по Чернігівській області, а саме ми аналізували стан саме заподіяних збитків внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території Сновської та Семенівської територіальних громад. Також хотів би почати, можливо, декілька слів з контексту і з тих подій, які відбувалися, тому що це також важливо розуміти саме перебіг подій, бо кожен з регіонів і кожна з територіальних громад, які у нас в даному проєкті були, вони були унікальними і є унікальними, тому і ситуація з заподіяними збитками, а також з тими можливостями, які постають перед громадами і викликами щодо відшкодування збитків, вони є дуже різними. Саме по Чернігівській області, то ці дві громади, які розташовані безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією, для них широкомасштабне вторгнення почалося, мабуть, з перших годин 24 лютого 2022 року. Саме через ці громади величезна кількість колон техніки Російської Федерації пройшло через ці громади, і вони фактично були певний час окуповані. Це приблизно один місяць, лютий, березень і на початку квітня, після того, як Збройні Сили вже змогли звільнити ці території, тому і відповідно ці збитки, які і шкода, яка була завдана, вона почалася саме з перших днів, тому що саме під час наступу ворожої техніки, колон, відбувалися певні обстріли населених пунктів, відбувалися вбивства, завдання фізичної шкоди, мародерства, відповідно, знищення і цивільної інфраструктури, і транспортних засобів. Деякі громади, наприклад, Семенівська громада, через яку
самого початку почалась рухатись техніка. В принципі, для неї саме перший місяць широкомасштабного вторгнення, можливо, було не настільки величезні збитки, але також ми фіксували і в нашому звіті, також в звітах по цим громадам, ви зможете подивитися потім інформацію. Також по самим таким характерним і найбільш масштабним шкоді, яка була заподіяна, але знову ж таки, як і казала пані Наталя, що в нас в звітах саме інформація зазначена за 2 роки, але також по Чернігівській області ситуація в цьому році, в 2024-му, вона також дуже загострюється, і величезна кількість саме воєнних злочинів, які зараз вчиняються, вони, на жаль, не війшли в ці звіти, але також треба розуміти, що збитки, вони набагато зараз більші є. Що саме характерно також для територіальних громад нашої області, це те, що саме під час окупації, під час руху колон відбувалися хаотичні обстріли певних населених пунктів, через що були спричинені збитки саме як нерухомості приватні, так і адміністративним будівлям, це і приміщення старостатів, це перші скарбо-кошерські пункти, це також різні мости також були взірвані вже під час відходу російських військ. Це також задало дуже значні збитки саме інфраструктурі. І наразі не по всім об'єктам вдалося відновити, а по більшості об'єктів неможливо відновити через безпекову ситуацію. Це також наступне, про що я хотів наголосити, це те, що саме найбільше збитків було вже спричинено після деокупації звільнених територій, коли саме почався вже такий масовий терор саме прикордонних населених пунктів і цих громад, коли російські війська почали обстрілювати з дуже різноманітних видів зброї. Це і артилерійська зброя, це і використання бомбардування, скидання авіабомб, це і обстріли з мінометів. Також потім почали фіксувати спроби проникнення на територію даних громад і населених пунктів диверсійно-розвідувальних груп, які також спричиняли шкоду населенню, це і вбивство, розстріл цивільного населення, це і обстріли транспортних засобів. Щодо також ситуації взагалі з кількістю населення, що було дуже цікаво, це те, що саме під час лютого і березня, коли відповідно ці територіальні громади повністю або частково знаходилися в окупації, то через те, що там не відбувалися саме активні бойові дії, а в той час місто Чернігів і навколишні територіальні громади піддавалися масовим обстрілам, через певний час саме мешканці обласного центру, а також інших населених пунктів фіксувалися саме такі переміщення людей в ці громади наші прикордонні, тому що там ситуація була більш-менш стабільна, були певні запаси, там, наприклад, продуктів, на відміну від блокованого Чернігова, і люди, яким вдалося саме виїхати в сторону Сновської, Семенівської територіальних громад, вони переміщувалися туди також і до своїх рідних, знайомих, близьких. І на той час там було більш-менш безпечно. Проте вже після деокупації, після того, як почалися активні обстріли саме цих прикордонних населених пунктів, почалися масові відселення з сіл та селищ, міст, які саме знаходяться в зоні ураження. А у нас, наприклад, саме центральні садиби, це і Семенівка, і Сновська громада, вони знаходяться дуже поряд з кордоном. Тому, якщо говорити, наприклад, про Семенівську територіальну громаду, то до широкомасштабного вторгнення
там проживало 15611 осіб в загальній територіальній громаді, то наразі третина мешканців цієї громади виїхала за попередніми, ну, такими, зрозуміло, що це не точні дані, але наразі, станом на 1 січня 2024 року, то в громаді проживає 9846 осіб. Як вдалося взагалі з'ясувати дану цифру? Це дані взяті з того, коли надавалася гуманітарна допомога, і саме по розданим наборам такої гуманітарної допомоги здалося з'ясувати певну більш-менш реальну картину стосовно кількості населення, яке зараз залишилося в територіальній громаді. Проте зрозуміло, що ця дана цифра вона постійно змінюється, і це пов'язано також з дуже частою зміною безпекової ситуації, загостренням обстрілів. Після кожного масованого обстрілу, особливо що стосується міста Семенівка або Сновська, тому що в цьому році також дані міста піддавалися обстрілам, і були такі зафіксовані масштабні збитки, тому що постраждала велика кількість житлових будинків, населення. Після таких обстрілів ми завжди спостерігаємо активізацію саме переміщення всередині громади. Люди виїжджають подалі від кордону або до обласного центру, або всередині України, але також, що характерно для нашої області, це те, що в переважній більшості саме внутрішні переміщення особи – це є особи, які перемістилися всередині області або відповідних територіальних громад, що також зумовлює певні особливості надання і допомоги, і проблеми з наданням тимчасового житла, облаштування місць компактного проживання. Ситуація, знову ж таки кажу, що безпекова дуже складна, і навіть там система оповіщення, вони в даних територіальних громадах, ну, вони є, але зрозуміло, що через те, що від ствольної артилерії жодна система оповіщення не врятує, і люди, ну, проживають в даних громадах постійно під такою загрозою завдання обстрілів і загрозою їх життю і здоров'ю. Щодо відповідно збитків по кожній з цих територіальних громад, ну, на слайді ви відповідно бачите по постраждалим особам. Зрозуміло, що під час широкомасштабного самовторгнення було задано також, ну, от що характерно, наприклад, для Сновської громади, це те, що під час окупації російські військові є і загиблі особи під час того, як обстрілювали населені пункти. Також дуже багато фактів, у нас 11 фактів зафіксовано. Це щодо позбавлення волі, в тому числі і Олександра Медведєва, Сновського міського голови, було викрадено з свого робочого місця, і також його тримали в полоні, так як і його колег. Також є випадки, коли інших старостатів тримали в полоні і піддавались катуванню, побоям. Також фіксувалися саме вже під час обстрілів жертви цивільного населення. Щодо пошкодженого житла, ну, в саме в Сновській громаді пошкоджено більше 100 житлових будинків, але є така характерна особливість в тому, що коли ми збирали інформацію, і ми збирали інформацію, спілкувалися і запитували інформацію безпосередньо від територіальних громад, а також збирали інформацію від обласної військової адміністрації. Тому ми коли побачили, що цифра дуже відрізняється від з тими цифрами, які подають місцеве самоврядування і
обласна влада, то ми зрозуміли, що відрізняється саме та статистика в тому, що, наприклад, в Основській громаді подавали безпосередньо 145 будинків, які пошкоджені на момент на 24 лютого 24 року, на два роки широкомасштабного вторгнення. А військова адміністрація нам подала інформацію про 45 таких пошкоджених будинків. З'ясувалося, що така різниця є в тому, що не по всім будинкам є оформлені документи, і по-різному подається інформація, саме там 45 об'єктів, які були подані пошкоджені по військовій адміністрації. Цифра – це ті об'єкти, по яким подані заяви на відшкодування, хоча насправді шкода набагато більша, і це також характерна особливість наших громад, це те, що по великій кількості пошкодженого майна, саме приватним будинкам, не оформлені документи на право власності, це також ускладнює можливість обрахувати ті завдані збитки, тому що не по всім взагалі власники будинків подали такі заяви, або можуть в правовому полі подати такі заяви, тому що у них не оформлено право власності. Також, відповідно по безпековій ситуації, складність в обстеженні і складанні відповідних актів щодо пошкодження або знищеного майна, тому що у нас велика кількість населених пунктів, це безпосередня близькість від кордону, деякі взагалі там в відстань рахується від кордону в метрах, а не в кілометрах. І зрозуміло, через такі обставини відповідні комісії, вони не мають можливості виїхати, обстежити, скласти акти по завданим збиткам. І, відповідно, це також тягне за собою складність потім або неможливість отримання відповідних компенсацій по пошкодженому або знищеному майну. Це також стосується і об'єктів приватного бізнесу, бо, наприклад, в Семенівській громаді у нас вона мала велику кількість сільськогосподарських підприємств, виробництв, які наразі більшість з них є пошкодженими або зруйнованими повністю. І питання про їх відновлення наразі взагалі не стоїть, тому що деякі приватні фермерські господарства якимось чином відновлюють свою роботу, але ті, які знаходяться близько до кордону, зрозуміло, що використання саме сільськогосподарських земель взагалі неможливо через постійні обстріли, через мінування, через постійні спроби заходити до ДРГ. А також, знову ж таки, є питання побудови фортифікаційних споруд, і це також використовується ці території населених пунктів. І що неможливо, введення подальшого якогось підприємництва або бізнесу. Знову ж таки, порахувати точну шкоду і задані збитки в цих громадах є майже неможливо, тому що будь-які процеси саме з фіксації шкоди є дуже небезпечними. Під час наших зустрічей із відповідними старостами громад, і населених пунктів, які найбільше обстрілюються, є населені пункти, які в принципі вже взагалі населення виїхали. Це такі кількість таких населених пунктів вже йде до десятків. Або є такі населені пункти, де залишаються 1-2 мешканці. Зрозуміло, що і також ми розмовляли з старостами, і вони казали, що під час, наприклад, спроб доїзду до таких населених пунктів були випадки, коли безпосередньо цивільні автівки, люди обстрілювалися з дронів, були факти скидів боєприпасів, і це зрозуміло, що, як я попередньо казав, дуже ускладнює ситуацію з обстеженням даних населених пунктів і з фіксацією завданих збитків. Я хотів би ще надати слово представникам даних територіальних громад, щоб вони поділилися також тими проблемними питаннями, які наразі у них є в громадах щодо
фіксації завданих збитків і взагалі питаннями, наскільки це взагалі стоїть на порядку денному питання відновлення і чи можливо воно взагалі наразі, а також можливо декілька слів про ті нагальні потреби, які є в громадах. Я хотів би передати слово пані Тетяні Новик, яка є начальницею відділу економіки та соціального захисту Семенівської міської ради. Пані Тетяна, будь ласка, можете включитися. Так. Що там? Вас вітає Семенівська громада Чернігівської області. Як сказав Дмитро, наша громада одна з перших зустріла ворогів і одна із небагатьох в області, яка продовжує стикатися, яка потерпає щодня, особливо після деокупації області. Ми почали стикатись так вже дуже близько і дуже почали росіяни обстрілювати. Враховуючи те, що у нас кордон протяжністю більше 140 кілометрів, то дуже багато населених пунктів, які під, ну, взагалі розташовані в близькості, навіть, як сказав Дмитро, в метрах вираховується відстань до кордону. Наша громада сільськогосподарська, аграрна. І тому, крім руйнів, які зазнають наші, ну, наші села під час руйнувань, житловий сектор, дуже значних збитків отримала наша економіка. Тому що, враховуючи через те, що дуже багато землі обстрілюється і через безпекову ситуацію, більшість наших сільськогосподарських підприємств не мають взагалі можливості займатися сільськогосподарською діяльністю. А ми одна з громад з області, яка саме і розвивала малий та середній бізнес, аграрний сектор. Це. Тому дуже багато людей виїжджає, дуже багато підприємств закривається неофіційно, не працюють. Ми зі своєї сторони, як орган місцевого самоврядування, йдемо на зустріч і надаємо пільги нашим підприємцям зі сплати податків та зборів. В свою чергу, звісно ж, недоотримує бюджет, йде шкода, йде недорахування і немає можливості повноцінно допомогти нашим мешканцям. Через те, що руйнувань ми зазнаємо щодня, тому що щодня йдуть обстріли по прикордонню, напевно, не було такого дня, щоб не було зовсім обстрілів. Через то, через безпекову ситуацію, да, ми не можемо остаточно сказати, зафіксувати, скільки, які ми отримали збитки, які ми ще отримаємо збитки. Але наразі все одно у нас мешканці залишаються жити, залишаються працювати. Сподіваємося на те, що все ж таки, колись це все скінчиться, ми відбудуємо, відновимо і налагодимо наше життя, як в нашій громаді, так і в Україні загалом. Дякую. Так, дякую, пані Тетяно. Ну, дійсно, складна ситуація зараз в Семенівській громаді. Про питання ми коли також зустрічалися з міським головою, і буквально через день ми ще так поговорили і також думали там про якісь плани, там, да, перспективи. Буквально через день був обстріл знову центральної частини міста. І зрозуміло, що збитки вони постійно завдаються, і говорити про, якщо б ситуація можливо більш-менш стабілізувалася, то можна було говорити про якісь відновлення. А так, коли задаються саме такі масштабні збитки, тим більше не тільки прикордонні там на села, да, а саме місто страждає від масових таких обстрілів і задаються дуже масштабні збитки. Навіть сама міська рада вона постраждала там. Половина будівлі наразі немає, і навіть міські там структурним підрозділам, де розміщатися і працювати в нормальному якомусь режимі, також складно говорити.
Тому це дуже-дуже велика кількість таких викликів стоїть перед нашими прикордонними громадами. Ну і саме також у нас є особливість те, що у нас прикордонні громади, у нас є кордон як з Російською Федерацією, так і з Білорусією, але саме більше страждають ті громади, які знаходяться безпосередньо близькості з кордоном з Російською Федерацією. Також хотів запросити до слова Глаченка Вікторію, яка представляє у нас Сновську міську раду, це головний спеціаліст комунального відділу. Якщо є можливість підключитися, тому що у нас є проблеми зараз зі світлом, я думаю, як і в усій Україні, і з зв'язком. Але якщо Вікторії вдасться підключитися. Я наче бачу, що вона доєдналася, але... Мабуть, що є певні проблеми зі зв'язком. Добре, я так розумію, є, да, так, тоді, проблеми так. Зі зв'язком, то я думаю, що ми потім, якщо вона все ж таки включиться в кінці, то ми матимемо змогу також надати їй слово, якщо вони забажають, і задати їм питання, так? А якщо по Чернігівській області, власне, все, то, я гадаю, можемо переходити до нашого наступного блоку, так? Так. Прошу включити, власне, презентацію, і наступна область, про яку ми будемо, власне, говорити, це Черкаська область. Власне, про Черкаську область розповім я. До речі, мабуть, я не представився. Мене звуть Тарас Щербатюк. Я є керівником громадської організації «Черкаський правозахисний центр» та, власне, керівником цього проєкту. Поговоримо про Черкаську область. Черкаська область, ми розуміємо, що вона не під таким ударом, як інші області. Області, з якими ми працювали. Ми розуміємо, що в Черкаській області відбувається все ж таки менша кількість і воєнних злочинів, менша кількість руйнувань, менша кількість загиблих, але водночас, попри те, що до нас, на щастя, досить рідко долітають ракети і шахеди, у нас все ж таки є певні руйнування, у нас є загиблі, у нас є все ж таки збитки і прямі, і непрямі. І, власне, досить коротко хотів би розповісти, власне, чим живе Черкащина, що, власне, відбувається і що ми зафіксували. Якщо ми говоримо про Черкаську область, тут ми будемо говорити про три громади. Це Черкаська, Смілянська та Уманська територіальні громади. Ми взяли навмисно три громади, і якщо ми можемо говорити про кількість збитків, кількість руйнувань внаслідок вчинених міжнародних злочинів, то ми можемо говорити, що ці три громади найбільше страждають в нашій області. Регулярно все ж таки є прильоти. І ну, якщо ми говоримо про кількості, то 2-3 прильоти на рік. І це, якщо це прильоти, то це досить масштабні відразу руйнування, це відразу смерті і поранення цивільних осіб. Так. Почнемо з Черкаської, власне, громади. Якщо ми говоримо про Черкаську громаду, ми можемо сказати про один загальновідомий епізод, коли був приліт ракети по центру міста, коли відбулося досить масштабне руйнування отелю і приміщень, в яких знаходяться суб'єкти підприємницької діяльності. І, ну, і частково також повилітали вікна саме в житлових будинках, які знаходились поряд. Але водночас я хочу сказати, що от внаслідок цього одного єдиного прильоту, на щастя, також відбулося досить багато все ж таки збитків. Ми тут говоримо, ви можете побачити, це і понад 200 квартир. Це ми говоримо про 65 нежитлових приміщень та споруд. І якщо ми говоримо, власне, про Черкащину, то ми можемо говорити, власне, про
більше не про роль місцевого самоврядування не в подоланні наслідків воєнних злочинів, оскільки в нас їх було досить мало. А тут ми можемо говорити, власне, про ініціативи, які впроваджувалися міською радою з підтримки і внутрішньопереміщених осіб, і місцевого населення, яке так чи інакше все ж таки страждає від наслідків цих міжнародних злочинів. І я хотів би поділитися досить цікавими ініціативами, які є в черкаській громаді. Найперше, це, мабуть, чи не єдина ініціатива з підтримки бізнесу. Власне, за кошти місцевого бюджету в черкаській громаді підтримується бізнес, який постраждав внаслідок саме вчинених воєнних злочинів. І станом на сьогоднішній день це вже не просто така ініціатива на папері, вже виплачуються кошти, вже більше 1 мільйона було виплачено коштів суб'єктам підприємницької діяльності для їх підтримки, для того, щоб вони мали можливість відновити, власне, свій бізнес або ж започаткувати по-новому інший бізнес. Також я можу говорити про досить цікаві ініціативи по черкаській громаді, які стосуються підтримки внутрішньопереміщених осіб. Станом на сьогодні міською радою вже відкрито 2 шелтера, 2 повноцінних шелтера. Це на 350 і, здається, більше, ніж 200 осіб, де вже люди заселені. Це повністю побудовані приміщення. Повністю реконструйовані приміщення, повністю з ремонтом, мебльовані. І, власне, в них вже проживають якби люди, які найбільше постраждали внаслідок, власне, тих дій, які вчиняються Російською Федерацією. Так. Власне, якщо ми говоримо про черкаську громаду, є також досить багато таких, знаєте, інших ініціатив, які пов'язані з підтримкою дітей, і підтримкою людей похилого віку, і виплату одноразової грошової допомоги, і психологічної підтримки. Тобто, на прикладі, власне, і черкаської громади ми можемо сказати про те, що все-таки робота йде, є підтримка певна людей, і, власне, це є приклад для інших територіальних громад, оскільки ми з тих 9, з якими ми працювали, ми не бачили власне от таких ініціатив із підтримки бізнесу, із побудови шелтерів, і з такою, можна сказати, комплексною підтримкою цих людей. Але водночас, якщо ми говоримо про шкоду, відразу можу сказати, що кошти витрачаються досить колосальні на побудову шелтерів, на підтримку бізнесів, і, власне, ці кошти витрачаються внаслідок саме війни. Так. І це ми рахуємо також в якості таких собі збитків, оскільки громада могла би і не витрачати ці кошти, а могла би спрямувати на інші потреби, про які вже раніше говорив. Так. Якщо ми говоримо про Смілянську територіальну громаду, ми можемо сказати про також 2 масштабних події. Два прильоти ракети, і внаслідок цих прильотів ракет ми бачимо досить масштабні руйнування. Це пошкоджено або ж зруйновано 175 приватних житлових будинків. От якщо ми говоримо про Смілянську громаду, тут ми можемо говорити, власне, про руйнування саме приватних будинків, не багатоквартирних. І оцих 175 приватних житлових будинків – це досить велика кількість лише за результатами цих же 2 прильотів, вибухів ракети. Так. І якщо ми говоримо про людські жертви, ми можемо сказати про одну загиблу людину і 14 поранених. Це також досить великий негатив у громаді, оскільки, ну, власне, в громаді, як можна сказати, і в Черкаській, і в Смілянській не знаходиться, скажімо, великих критичних об'єктів, військових об'єктів, і, власне, ці прильоти ракет всі вважали нелогічними і взагалі не розуміли, чому так сталося насправді. Водночас, щодо дій органів місцевого самоврядування Смілянської міської ради.
Смілянська міська рада, відразу скажу, що в рамках ініціативи «Трибунал для Путіна» ми постійно фіксували те, що відбувається у громаді по результатам цих двох прильотів. І відразу або ж на цей день, або ж на наступний день ми виїжджали на об'єкти, ми бачили, власне, те, яким чином міська рада включилася в роботу. Ми бачили те, яким чином от за рахунок коштів місцевого бюджету закупляються будівельні матеріали. Та яким чином, власне, велася допомога постраждалим особам саме на місцях, яким чином організовувалися пункти збору. І насправді це досить велика робота і масштабна робота. На цю роботу також потрібно було витрачати також певні ресурси, і людські, і фінансові, для того, щоб долати наслідки, які вчинялися саме на рівні саме Смілянської громади. І я хотів би акцентувати, якщо ми говоримо про Смілянську громаду, на досить одному такому досить позитивному прикладі. За результатом прильоту ракети, це було 29 грудня 2023 року, було повністю зруйновано, якщо я говорю про зруйновано, це повністю знищено 8 приватних будинків. І, власне, міська рада не стала чекати коштів, допомоги і міжнародних донорів, і державного бюджету, і в тому числі по програмі «Є відновлення». За рахунок коштів місцевого бюджету та коштів інших територіальних громад, які є також партнерами цієї громади, було виплачено по 2 мільйони гривень людям, які, власне, втратили житло. Це один із позитивних прикладів, який також вказує на те, що і місцеве самоврядування має можливість станом на сьогоднішній день миттєво реагувати на ті потреби, які є і виникають у людей, які, власне, страждають внаслідок цих злочинів. Так. Наступна громада, про яку я сьогодні хотів би поговорити, це Уманська громада. Якщо ми говоримо про Уманську територіальну громаду, всі ми пам'ятаємо 24 лютого 2022 року, і всі ми пам'ятаємо, якою дорогою, через які громади, власне, люди покидали свої домівки. І якщо ми говоримо про, знаєте, про транзит населення зі сходу, з півночі, саме людей, то ми можемо сказати, що, мабуть, Уманська громада найбільше прийняла людей. Це, мабуть, більше 100 тисяч осіб, які пройшли через Уманську територіальну громаду. Ми розуміємо, яка відповідальність, яка ніша впала саме на плечі місцевого самоврядування, міської ради, які колосальні ресурси і людські, і фінансові було витрачено саме на допомогу цим людям. Ми знаємо про те, як з місцевого бюджету виділялися кошти на закупівлю продуктів харчування, на облаштування житла, на облаштування шелтерів. Ми знаємо про те, яким чином, власне, відбудовувалися, реконструювалися певні приміщення для того, щоб поселяти саме людей в Уманській територіальній громаді. Власне, про те, що я говорю, це я говорю про ті ж самі збитки. Місцева влада, місцева рада, попри те, що досить обмежений бюджет у них, в них час іноді навіть не вистачає на власні потреби, вона все ж таки переспрямувала свої кошти на допомогу цим людям. І ми бачимо, що от, власне, такі громади, які включаються в роботу, які бачать про те, що вони все ж таки, урізаючи якісь певні свої статті бюджетів, все-таки витрачають ці кошти на потреби цивільного населення, яке постраждало внаслідок тих злочинів, які вчиняються Російською Федерацією. Власне, ці громади потребують потреби і досить великої потреби. Так. І якщо ми говоримо про Уманську територіальну громаду, ще однією особливістю є те, що вона найбільш багатостраждальна в Черкаській області. Досить велика кількість епізодів нами була зафіксована. І якщо ми говоримо про збитки, про наслідки тих злочинів, я можу сказати, що в Уманській територіальній громаді найбільше, мабуть, страждає бізнес. По досить багатьом об'єктам підприємницької діяльності були прильоти, дуже багато приміщень було зруйновано, знищено.
І, власне, це спричинило те, що бізнес, власне, перестав працювати або ж частково перестав працювати. А всі ми розуміємо, що де, якщо місцевий бізнес перестає працювати, втрачається певна кількість місцевих податків, які йдуть все ж таки в ту ж саму територіальну громаду. І знову ж, територіальна громада не доотримує ці кошти. І це викликає досить велику також в подальшому проблему. Так. Якщо ми говоримо про людські жертви, також Уманська територіальна громада – це громада, в якій зафіксовано також найбільша кількість жертв, саме серед цивільного населення. Вже зафіксовано 24 загибших людей, які загинули. І, власне, більшість цих людей загинули внаслідок попадіння ракети в багатоквартирний житловий будинок у 2023 році. Це пряме попадання, власне, ракети, наскільки я так розумію. І, ну, власне, пів будинку повністю було знесено. І якщо ми говоримо про от саме той випадок, то ми можемо сказати не тільки про жертви, а й близько 500 об'єктів житлового призначення, які було пошкоджено. І якщо ми говоримо про реагування місцевого самоврядування саме на цей прильот ракети, ми також були на місці падіння цієї ракети відразу на наступний день. Ми бачили включення місцевого самоврядування, власне, в реагування на наслідки цих руйнувань. І ми бачили, як було організовано цю роботу. І вона була організована досить непогано. І ми також бачили, які колосальні ресурси витрачались саме на те, щоб відбулася певна допомога саме постраждалому цьому населенню. І ще хотів би досить коротко розказати про суми непрямих збитків, які ми також зафіксували. Як говорила Наталія, як говорив Дмитро, відразу скажу, їх досить важко фіксувати. Ми, власне, керувалися тою інформацією, яка надавала місцеве самоврядування нам, міські ради, які вони також, і цю інформацію, власне, вони визначали також самостійно на підставі тих даних, які проводили і фінуправління їхні, і інші підрозділи, які займаються, власне, реагуванням на наслідки вчинених міжнародних злочинів. Якщо ми говоримо про Черкаську громаду, то ми можемо говорити про суму в 130 мільйонів вже. Якщо ми говоримо про Смілянську, це сума в 44 мільйона. Якщо ми говоримо про Уманську громаду, це вже близько 200 мільйонів гривень, які витрачаються на те, щоб організовувати роботу з постраждалим цивільним населенням, надавати певну допомогу, організовувати ті ж самі шелтери, надавати допомогу бізнесу. І ще купа інших речей, які над якими потрібно працювати саме органам місцевого самоврядування для того, щоб миттєво реагувати на ті потреби, які з'являються саме в місцевого цивільного населення. Так. Власне, про Черкащину ви бачите, що попри те, що досить мала кількість епізодів вчинених воєнних злочинів була зафіксована, все ж таки ми бачимо, яку колосальну шкоду наносять ці злочини. І, власне, з цими збитками, власне, потрібно буде нам подалі працювати з місцевим самоврядуванням. І я думаю, що ми будемо працювати. Це такий перший етап, як я вже говорив. Надалі ми будемо вже визначати конкретні збитки за конкретними об'єктами і, власне, з цим надалі працювати. Так. Ну, перед тим, як ми перейдемо до іншої області, я би хотів би надати слово Уманському міському голові Ірині Плетньовій. Якщо вона на зв'язку, прошу відгукнутися. Власне, вона мала бути сьогодні з нами, але, на жаль, в неї виникли невідкладні справи, і тому вона буде сьогодні онлайн. Якщо можна, щоб включити... Пане Тарасе, я вибачаюся, але пані Ірина зараз також дуже зайнята, відсутня, доручила мені взяти участь у цій Zoom-нараді і надати інформацію, яка, можливо, буде для нас усіх корисною.
Це Кучер Галина, соціальний захист населення міста Умані. У нас, так, да, ви правильно сказали, 464 об'єкти пострадали, 17 об'єктів бізнесу і 9 об'єктів, які пошкодили власний бізнес. От, тому питання стоїть у тому, щоб відновити цей бізнес, надати допомогу. Крім того, ми займаємося відновленням і реконструкцією будинку, який постраждав від ракетного удару. Як відомо, у нас було 5 ракетних ударів, і люди дійсно загинули лише 28 квітня 23-го року, це 24 людини, от шестеро діток, і всі, мабуть, це знають. От, і нам довелося з міського бюджету і з цільових фондів виділити 7 мільйонів на те, щоб люди отримали належні суми як компенсацію. І сьогодні йде відновлення, реконструкція будинку за рахунок коштів державного бюджету. Темпи відновлення, ну, дуже низькі, люди не дуже довольні, бо хочуть до опалювального сезону потрапити у свої домівки. І ми думаємо над тим, як ж допомагати надалі цим людям, щоб вони все-таки могли жити. У нас живуть зараз 28 людей у соціальному готелі, решта в рідних і знайомих. Це 99 квартир, надзвичайно велику допомогу надали міжнародні організації. От, але ті ракетні удари, які ось було 11 дронів на промислову зону, які пошкодили нам промислові об'єкти, також постраждали люди, які отримали поранення, навіть ампутацію ноги, молода людина. І це сьогодні також для нас є проблемами. І ліквідовувати наслідки навіть тих 200 мільйонів, що ви озвучили, це надзвичайно мала сума, тому що якщо взяти до уваги усі суми, які ми потратили з міського бюджету і міжнародної організації на прийом біженців, на транзит біженців, на поселення сьогоднішніх людей, які нам евакуаційні поїзда і автобуси привозять і Схід СОС, то ця сума надзвичайно велика. Напевне, ми ще погано порахували, і це завдання в нас номер один, яких же трат зазнає міський бюджет, тому що це проживання цілодобове у нас людей, це 360 людей, лише людей старшого віку у будинку ветеранів, а це харчування, це проживання, це енергоносії. Сьогодні прийняті деякі постанови Кабінету міністрів, які забороняють подавати на відшкодування від держави на енергоносії за такі заклади. Тому є питання, є проблеми, і ми будемо їх вирішувати спільно. Добре, що нам відкликнулися релігійні організації, добрі люди, які допомагають нам у цих питаннях, бізнес, не дивлячись на те, як йому важко, але намагаються допомогти. І, звичайно, тих 15 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні живуть в Умані, це також допомога, підтримка регулярна. От, тому разом з вами, я думаю, що ми порахуємо правильно усі збитки і будемо це все далі продовжувати, добиватися свого права. Так, дуже дякуємо. Я гадаю, так, спільними зусиллями ми будемо працювати над тим, щоб, власне, зафіксувати ті всі злочини, які відбуваються, і, власне, в подальшому вже оцінювати ті збитки, які наносяться, в тому числі, завдаються територіальним громадам. І перед тим, як ми перейдемо, власне, до Донецької області, я хотів би акцентувати ще увагу на ще одній досить великій проблемі, яку нам озвучили, в тому числі, суб'єкти підприємницької діяльності, коли ми працювали в рамках реалізації цього проєкту, коли ми, власне, питали вже, чи оцінили ви збитки, які вам було завдано, і чи проводиться робота в даному напрямку. Так я вам хочу сказати, що, мабуть, чи не основною проблемою при оцінці збитків, в тому числі, це я говорю про інформацію від суб'єктів підприємницької діяльності, від підприємців на Черкащині, це є те, що суб'єктів підприємницької діяльності немає коштів на оплату фахівцям для того, щоб оцінити збитки. Наприклад, якщо ми говоримо про прильот по Черкасам, коли в нас там постраждав готель, то для того, щоб оцінити, власне, те, що відбулося, наслідки руйнувань, була озвучена сума більше 300 тисяч гривень.
Якщо ми говоримо про суб'єкти підприємницької діяльності в місті Умані з фермерами, ну, це державне підприємство насправді. Ми говорили, скільки ж вам потрібно для того, щоб оцінити збитки, які вам було завдано. Їм називають суму більше 1 мільйона гривень. І одні і інші кажуть, що у нас, власне, цих коштів немає для того, щоб запустити цю процедуру. І це є найбільшою проблемою. Тобто нам потрібно буде потім працювати, вирішувати, де шукати ці кошти для того, щоб об'єктивно оцінити ті збитки. А власне, ми говоримо на даний момент лише про прямі збитки, хоча б їх оцінити, для того, щоб подати вже, знаєте, таку точну об'єктивну цифру вже і міжнародним донорам, і коли вже буде опція і в міжнародний реєстр збитків. Так. Власне, про проблематику, я гадаю, можливо, у когось будуть питання, ми ще поговоримо. І на даний момент ми переходимо до Донецької області. Прошу, Марина. Сьогодні ми працюємо в умовах, коли, на жаль, більша частина Донецької області перебуває під тимчасовою окупацією. Ще в березні 2022 року було оголошено обов'язкову евакуацію з території області. Лінія фронту продовжує бути динамічною, і, власне, це не могло не вплинути на комунікацію з представниками органів місцевого самоврядування. Тому що нам прямо представники військових адміністрацій прямо говорили про те, що безпекові ризики від відкриття певних даних, вони нівелюють користь від цього. В Донецькій області нами було обрано дві громади – Краматорська та Святогірська. Почну з Краматорської. Місто Краматорськ перше стикнулося з тимчасовою окупацією ще в 2014 році, як, власне, і з першими руйнуваннями. Проте так само несподівано стикнулося повторно з цим 24 лютого 22-го року. Варто зазначити, що Краматорськ – це промислове місто. Це дуже крупна агломерація машинобудівних підприємств. І тому, власне, військова агресія і введення воєнного стану в лютому 22-го року мало значний вплив на соціально-економічний стан Краматорської громади. Бюджетоформуючі підприємства – абсолютно всі – або припинили свою діяльність в межах громади, або змінили свою юридичну адресу. Після наприкінці лютого 22-го року майже всі підприємства сфери торгівлі тимчасово також припинили своє функціонування на території міста. Найбільшими проблемами, з якими сьогодні зіштовхується громада, це пошкодження інфраструктури, відтік персоналу, брак персоналу навіть в органах місцевого самоврядування, залучення інвестицій, тому що ніхто, на жаль, не хоче вкладати кошти в місто, яке перебуває в зоні бойових дій. Це відновлення логістики, це пошук нових ринків збуту та нових постачальників. Водночас варто зазначити, що навіть в умовах війни робота всіх інституцій на території громади не припинялась. Працювали лікарні, ДСНС, поліція, підприємства житлово-комунального господарства. Якщо ж говорити про роботу органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану та, власне, реагування на виклики, спричинені війною, то варто відзначити таку позитивну роботу, як прийняття ряду рішень та розпоряджень щодо допомоги цивільному населенню, яке постраждало внаслідок збройної агресії. Зокрема, це надання одноразової матеріальної допомоги особам, що зазнали поранень. В розмір такої допомоги складає від 5 до 20 тисяч гривень. В такому ж розмірі надається матеріальна допомога у разі загибелі або військовослужбовців, або цивільних осіб на території громади. До 5 тисяч гривень надається матеріальної допомоги особам, чиї житлові будинки або квартири було пошкоджено або зруйновано.
Здавалося б, що розміри цієї допомоги не дуже суттєві, але, як на мене, це говорить про систематичну роботу органів місцевого самоврядування в напрямку підтримки цивільного населення. Дуже важливо зазначити, що така допомога надається як місцевим мешканцям, так і внутрішньопереміщеним особам, які перебувають на території громади. А їх станом на сьогодні в Краматорській громаді понад 52 тисячі. І це при тому, що громада і все ближче і ближче до лінії фронту. Підтримка внутрішньопереміщених осіб в межах громади надається в рамках програми соціальної підтримки, соціального захисту та підтримки внутрішньопереміщених осіб. В громаді регулярно надається і гуманітарна, і психологічна допомога для внутрішньопереміщених осіб. На сайті Краматорської міської ради розроблено окремий розділ щодо гуманітарної допомоги, щодо евакуації населення. Велика увага в громаді приділяється побудові та ремонту укриттів, тому що з кожним днем саме функціонування укриттів, на жаль, залишається нагальною головною проблемою. Якщо ж ми переходимо до статистичних даних, то станом на 24 лютого. Можна все робити. Звуку тут нема. Станом на 24 лютого 2024 року ми говоримо про 97 осіб загиблих, 332 особи поранених. Якщо ж ми переходимо до кількості пошкодженого житла, то це понад 1190 приватних будинків пошкоджених та 456 багатоквартирних будинків. Варто зазначити, що Краматорськ у 2022 році став дуже потужним евакуаційним хабом Донецької області, тому що саме звідси проводилася евакуація з території Луганської області та повністю з території Донецької області. До 8 квітня 2022 року, коли було завдано удару по залізничному вокзалу в місті Краматорськ. Ну, власне, з статистичними даними можна ознайомитись на презентації або в наших звітах, а я, напевно, перейду до Святогірської громади. Святогірськ – це туристичний центр Донецької області. Але з початку червня 2022 року до вересня 2022 року це місто було окуповано військовими Російської Федерації. За час окупації війська практично стерли місто з лиця землі. У громаді зруйновано понад 80% житлових та інших приміщень. Навіть після деокупації в місті ще тривалий час було відсутнє газопостачання та електрика. Через відсутність водопостачання навіть була потреба у відкритті соціальних пралень та санітарних модулів, бо елементарно люди не могли помитися і випрати свої речі. Незважаючи на такі проблеми, місто поступово повертається до життя. Сьогодні там вже є мобільний зв'язок, працюють банки, магазини. В громаду вдалося повернути 22 підприємці, які відкрили різні магазини, перекорні, і сьогодні відновив роботу навіть один з готелів на території громади. Варто зазначити, що підтримка цивільного населення, житло яких було знищено або пошкоджено, здійснюється в рамках підтримки ініціативи, яка спрямована на отримання модульних будиночків. Мешканці певного переліку селищ, а також міста Святогірська, можуть зареєструватися і стати в чергу на отримання модульного будиночку в місті Святогірськ. Варто, я би хотіла відзначити відкритість представників Святогірської міської військової адміністрації до співпраці з міжнародними організаціями. Враховуючи те, що гуманітарна ситуація в місті на період, на час деокупації була просто жахливою, саме це дозволило забезпечити надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів, у вигляді наборів особистої гігієни, у вигляді відновлення роботи хлібопекарні місцевої,
для безоплатної випічки хліба. В громаді розроблена та затверджена програма захисту та соціальної підтримки внутрішньопереміщених осіб Святогірської громади. Станом на сьогодні їх в громаді налічується трохи більше 400 осіб, але вони так само забезпечені гуманітарною допомогою і всією необхідною увагою. Але варто зазначити, що Святогірська громада стикнулася з такою проблемою, як масштабні замінування. І лише за перші місяці деокупації вибухотехніками було вилучено з території громади 2000 вибухонебезпечних предметів. Сьогодні варто говорити про те, що є збитки, які станом на сьогодні підрахувати просто неможливо. Досить суттєву територію Святогірської громади займає Національний природний парк «Святі Гори». Територія цього парку складає понад 40 тисяч гектарів. Станом на сьогодні вже можна говорити про те, що в 9 тисяч гектарів цього природного парку було знищено. І, відповідно, дослідивши всього 300 гектарів, 40,5 тисяч, вже сьогодні можна говорити про збитки у 13,5 мільйонів. Під час деокупації на території Святогірської громади було ексгумовано 50 тіл. Зруйновано 701 приватний будинок та 3 багатоквартирних будинки, один з яких станом на сьогодні невідомо, чи можна буде відновити, чи ні. Пошкоджено понад 100 одиниць транспорту. На жаль, особам, чий транспорт був пошкоджено, не передбачено сьогодні жодної компенсації, як в Святогірській, так і в Краматорській громаді. Ну, власне, по Святогірській громаді зі статистичними даними так само можна буде ознайомитися в наших звітах. Ну, і, власне, якщо ми говоримо про Донецьку область, ви також можете ознайомитися з інформацією про непрямі збитки. І якщо ми говоримо про непрямі збитки, ви можете побачити, що, наприклад, по Святогірській громаді це вже близько 500 мільйонів гривень збитків, які було, власне, зафіксовано органами місцевого самоврядування. Так. Я би хотів би також наголосити, як всі ви бачите, власне, про те, яка робота проводиться органами місцевого самоврядування. І хотів би ще раз наголосити на їх, знаєте, такі ключові, мабуть, ролі, досить великі відповідальності, яка на них лягла в умовах сьогодення. Ми бачимо, що вони здійснюють і гуманітарне реагування, вони здійснюють, і органи місцевого самоврядування також здійснюють і реагування на наслідки вчинених воєнних злочинів. Тобто, якщо ми говоримо про місцеве самоврядування, я би сказав, що на сьогоднішній день, мабуть, вони відіграють ключову роль в цих процесах. І, власне, мабуть, цьому сприяла все ж таки децентралізація. Всі ми пам'ятаємо з 2016 року, коли місцевому самоврядуванню було передано досить велика кількість повноважень, ресурсів для того, щоб можна було працювати саме на місцевому рівні. І на сьогоднішній день ми бачимо, з 22-го року, власне, ми бачимо, як ці ресурси, які вони отримали, вже працюють на те, щоб об'єктивно, оперативно реагувати на ті виклики, які стоять перед територіальними громадами в умовах саме збройного конфлікту, який нині відбувається в Україні. Так. Ну, власне, це такий мій акцент саме на ролі місцевого самоврядування. Якщо, власне, хтось хотів би додати щось до цього, або в когось якісь будуть питання, ми також їх чекаємо.
досить цікаво також можна було поговорити про і доступ до інформації в умовах війни, та, власне, питання, над якими також ми працювали. Ну, як перед тим, як ми перейдемо до питань відповідей і, власне, можливої дискусії, саме і ролі місцевого самоврядування, і вирішення тої проблематики, яка є на місцевому, власне, рівні. Я би хотів би також поділитися, ну, нашими досить коротенькими висновками, рекомендаціями, що ми, власне, бачимо, що нам потрібно робити надалі. Так. Ну, насамперед, ми бачимо майбутнє продовження нашої роботи. І з цими 9 територіальними громадами, як я вже говорив, ми будемо працювати тепер по кожному об'єкту, будемо шукати можливості. І ми бачимо вже станом на сьогоднішній день, що потрібно все-таки робити якусь інтерактивну карту, карту збитків на рівні територіальних громад, де би громади мали можливість також показувати ці збитки, ті витрати, які вони несуть. І, власне, щоб ці звіти війшли ті цифри, які ми презентували, ті напрямки, над якими ми працювали, а й інші. До речі, ми не говорили взагалі іні про моральну шкоду, саме яку зазнають саме цивільне населення. Ми не говоримо про шкоду, яку задається державі. Це ті ж самі руйнування державних підприємств. Ми, власне, в цей звіт також не включали це. І ми, власне, не говоримо про упущену вигоду. Дуже важливе питання, дуже цікаве питання, адже коли ми працювали з суб'єктами підприємницької діяльності, всі ми бачили, які колосальні ресурси, вони нам розповідали, які вони колосальні ресурси вкладали в свій бізнес, бажали розвиватися, і раптово це все припинялося. І ми розуміли, яка це упущена вигода в майбутньому могла б уже настала для них, які б вони збитки, які б вони доходи могли б отримувати, і в тому числі при цьому сплачуються місцеві податки. Тобто ми бачимо, що напрямки, з якими потрібно працювати, саме в напрямку визначення шкоди, яку зазнають саме територіальні громади, мешканці територіальних громад, коло досить велике, напрямків досить багато. І, власне, цей проект, він такий собі, знаєте, ми коли працювали в ініціативі «Трибунал для Путіна», ми бачили ці всі збитки на рівні територіальних громад. І, власне, наша робота в рамках цієї ініціативи, коли ми працювали із постраждалими, коли ми це все бачили наглядно, у нас і виникла така ідея, потрібно, мабуть, систематизувати все. Потроху систематизовувати і подальшому працювати тим, щоб вивести якусь уже суму, яку би могли би і територіальні громади, і мешканці цих територіальних громад пред'являти Російській Федерації для того, щоб відбулася якась компенсація збитків, які вони зазнають. Так. Власне, це вся інформація, якою ми хотіли б поділитися з вами, те, що ми зробили. Всі звіти нами будуть публічно опубліковані на сторінці і Черкаського правозахисного центру, і Адай на сайті Української Гельсінської спілки з прав людини. І, власне, будуть звіти, відразу скажу, будуть звіти не тільки щодо наслідків вчинених воєнних злочинів, у нас ще буде звіт досить великий, аналітичний, щодо, власне, ролі місцевого самоврядування в гуманітарному реагуванні і реагуванні на наслідки вчинених воєнних злочинів, де ми також працювали над питаннями, яка ж є проблематика на місцевому рівні і як її потрібно вирішити для того, щоб це реагування здійснювалося більш оперативно, більш дієво, більш ефективніше. Так. Це все ми надамо, цю всю інформацію. І, власне, мабуть, давайте переходимо до питань, можливо, у кого є, і, можливо, відкриємо якусь дискусію щодо того, як далі працювати з місцевим самоврядуванням і загалом збитками, які вчиняються саме на місцевому рівні, на рівні громад. Прошу. Шановні колеги,
Дуже дякуємо, надзвичайно цікаво, надзвичайно змістовно. Ганна Христова, керівниця Київського офісу Міжнародного реєстру збитків, завданих збройною агресією Російської Федерації в Україні. Власно, реєстр, про який неодноразово сьогодні вже було згадано. І для нас надзвичайно важливим є співпраця з громадянським суспільством, і надзвичайно важливим є співпраця з місцевим самоврядуванням. Тому я дуже рада, що я тут особисто і маю можливість такого прямого спілкування з вами. Що є початком, але, звісно, що попереду тривалий шлях. Тому я дозволю взяти собі до 5 хвилин максимум. Якщо треба, зупиняйте, якщо не дотримуєш слова. Але я дам певні пояснення, потім буде до вас важливе питання. Щодо ключових моментів, які ви піднімали, я намагалася собі нотувати, для того, щоб ми з вами теж бачили подальший спільний рух. Так. А ви думаєте, просимо, що я можу, так? Так, щоб глядачі вам бачили. Ну, може, дійсно так буде зручніше подивитись. Дякую, мені завжди приємно. Отже, міжнародний реєстр збитків, про який сьогодні неодноразово піднімалось питання. Передусім, є кілька важливих моментів, які нам треба вже адресувати громадам. І дуже важливо, що, як ви кажете, ви розпочинаєте цю роботу вже тут і зараз. Адже міжнародний реєстр збитків, який був створений під егідою Ради Європи, на сьогодні це 43 держави, які, власне, є учасницями реєстру, плюс Європейський Союз, вже відкрив до подачі першу категорію заяв. І це фактично перший меседж, перший крок у роботі з громадами, у роботі з громадянами, які постраждали, які можна розпочинати тут і зараз. Бо під час ваших повідомлень по кожної з областей вже лунало про кількість зруйнованих і пошкоджених будинків. Це саме та перша категорія, яка відкрита до подачі, йдеться відповідно про саме житлову нерухомість, саме фізичних осіб, які постраждали. Тобто це означає, що перший місток між вашими дослідженнями і подальшими кроками робити можна вже зараз. Далі, дуже важлива теза полягає в тому, що безпосередньо в ці дні, наприкінці цього другого кварталу 2024 року, Рада реєстру веде роботу якраз над фіналізацією наступного блоку категорій. Ми очікуємо до подачі, до відкриття наступні 12 категорій, які включать внутрішньо переміщених осіб, про які ви сьогодні згадували, які, імовірно, включать якраз тих фізичних осіб, тих сімей, в яких загиблі їх родичі у зв'язку зі збройною агресією. Так само йдеться про осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. І далі ціла низка категорій, які пов'язані зі зруйнованим, пошкодженим житлом і нежитлової нерухомості, у тому числі будівлі і споруди у громадах. Тобто це величезний пласт нашої спільної роботи. Тепер ключове питання про оцінку. Дуже важливо комунікувати громадам, що реєстр збитків, його задача буде спільно з постраждалими, до яких, власно, прийдете ви, прийде громадянське суспільство, прийдуть експерти, зібрати і акумулювати збитки, завдані агресією Російською Федерацією. При тому сам реєстр, який є першим етапом компенсаційного механізму, не буде перевіряти оцінку і не здійснить оцінку. Це буде задача вже майбутньої компенсаційної комісії, над створенням якої дуже активно ведеться робота на сьогодні, у тому числі реєстром, і що дуже важливо, урядом України. І звісно, що ми всі слідкуємо активно за динамікою навколо компенсації російських активів, мається на увазі ті розмови, ті діалоги, які ведуться. І звісно, що крайнім і ключовим таким завершальним кроком стане створення компенсаційного механізму, який, власне, і стане джерелом виплати компенсацій. Але весь механізм спрацює тоді, коли вже на старті ми зробимо правильні кроки. Тобто це про оцінку, яку claimants, тобто заявники, в тому числі громади, так мають подавати
до відповідно тих заяв, які будуть стосуватися пошкодженого, зруйнованого житла і іншого нерухомого майна. Далі, ще буквально кілька моментів, ви піднімали питання. Тобто це ті категорії, які найближчим часом попереду. І, звісно, у нас попереду спільно багато роботи. А всього на сьогодні реєстр запропонував до 45 категорій, які будуть в цілому відкриті до подачі. І, відповідно, вони будуть відкриватися відповідно групами. І ще не в першу чергу, але так само на черзі категорії, які якраз стосуються екологічної шкоди, шкоди природному середовищу, категорії, які стосуються культурної спадщини, історичної спадщини. Окрема категорія – це категорія витрат, які пов'язані з розмінуванням, окремо визначена в групі B. І що дуже важливо, це питання, яке неодноразово ви, шановний пане, сьогодні піднімали, це питання, що ви назвали непрямими видатками, тобто видатками, які фактично пішли на відновлення і які не були б витрачені громадами, якби не збройна агресія. Але дуже важливо, що сам реєстр в переліку передбачив і вжив формулювання гуманітарні видатки у зв'язку з подоланням наслідків агресії. І при чому ці гуманітарні видатки передбачені як в категорії B, де йдеться про держави, у тому числі регіональні, місцеві органи влади, і в категорії C, де йдеться про бізнес. Тобто, що саме буде розумітися, як будуть деталізовано, да, розкрито ці гуманітарні видатки, ми побачимо тоді, коли буде відповідна форма заявки розроблена і запроваджена реєстром, але сам підхід, і це вже важливо тут і зараз, сам підхід, він повністю відповідає тим міжнародним процесам і, відповідно, позиції реєстру, яку ми вже маємо. Ну, і завершу я, відповідно, тим, що дуже важливо розуміти складність категорії моральної шкоди і загальний підхід, який продиктований взагалі засадами теорії міжнародного і національного права, полягає в тому, що, звісно, постраждала вся країна. Звісно, всі зазнали страждань і розладів, і хвилювань, та, власно, кожного дня. Так? Але дуже важливо, що компенсації в межах міжнародних компенсаційних механізмів підлягає шкоди, яка досягла певного рівня тяжкості. І, як правило, формально це означає наступно, що моральна шкода – це фактично і є та компенсаційна, компенсаційна виплата якраз і покриває ту моральну шкоду, яку особа зазнала внаслідок страждань, які передбачені відповідними категоріями. Загибелю близьких, зниклими безвісти в родині, тортурами, які вона зазнала, полоном, які вона пережила, сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом, рабською працею і інші численні категорії, які реєстр визначив як категорії саме фізичних осіб постраждалих і які будуть поступово відкриватись до подачі, а ви називали важкі, найстрашніші цифри. Цифри загиблих, цифри закатованих, цифри тих, які лишилися фактично особами з інвалідності, зазнали тяжкої фізичної шкоди. І фінальне, з мого боку, ви говорите про те, що треба мати інтерактивну карту, корисна пропозиція, і треба порахувати сумарну шкоду. Да? Так, для розуміння взагалі стану справ, для розуміння потреб у відновленні, у компенсації, що буде здійснюватися в межах міжнародного компенсаційного механізму. Але тут і зараз, працюючи з громадами, ми з вами маємо бути єдині в тому, що підхід реєстру наступний. Кожна категорія подається індивідуально по кожному з тих типів шкоди, які визначив реєстр. Тобто кумулятивно, коли ми одночасно рахуємо і шкоду на відновлення земель і їх розмінування, і культурну шкоду, і шкоду житлової нерухомості, а так реєстр працювати не буде. По кожній з заяв, по кожній з типу шкоди заявник подає заяву, і один заявник, який зазнав multiple, тобто різного роду
збитки. Боже, подавати, звичайно, значно більше, ніж одну заяву. Тому так, громадам знадобиться допомога. І активність громад є запорукою того, що реєстр буде поступово наповнюватися, а це єдиний шлях для того, щоб в підсумку справедливий, цей перший крок до справедливості був зроблений. Я вам дуже дякую, да, що дали мені слово, а питання моє буде до вас наступним. Відповідно, як би ви вбачали, да, які кроки, у якій формі ви влачали б ту допомогу, яку ви зможете надавати громадам у поданні заяв до реєстру, звісно, по мірі їх відкриття. І які ви тут бачите основні, умовно кажучи, такі перешкоди, складнощі, з якими потенційно ми всі зможемо зіткнутися? Дуже дякую. Ще раз дуже дякуємо за надзвичайно корисний звіт. Ну, ми почали, да, потрошки працювати з громадами, пояснюючи їм, що таке міжнародний реєстр збитків. І мені здається, дуже важливим було би запрошення ваших колег в громади, в обласні центри задля співпраці з обласними військовими адміністраціями і включенням відповідно громад. Адже фактично, ну, якщо ми говоримо про Сумщину, існує координаційний центр підтримки постраждалого населення, наша організація туди входить, і громади, навіть ті, які знаходяться на прикордоні, включаються онлайн задля того, щоб хоча б почати говорити про функціонування міжнародного реєстру збитків. Щоб вони розуміли цінність, важливість і актуальність цього процесу, який зараз розпочинається. І, відповідно, які перешкоди? Те, що згадував колега з Чернігова, це відсутність прав власності, яке не дає повноцінну можливість власникам наразі пошкодженого, зруйнованого житла подавати свої заяви. Це і проблема Сумщини також. Коли ми виїжджали, наприклад, в одну з громад, не ту, що зараз є представленою в процесі цього проєкту, а є Гухівська громада в рамках трибуналу для Путіна, ми подавали свій звіт, і відповідно було питання у ЮСАІДу, чому так мало заяв до держави щодо компенсацій. А тому, що власників нема фактично на папері, немає правовстановчих документів, є багато пошкоджених будинків, а їх відповідно нема. Оце буде великим таким моментом, який є перешкодою. І ми зараз на рівні громад вже це обговорюємо. Ми це обговорюємо на координаційному центрі, ми обговорюємо це на радах співпраці між нашими неурядовими організаціями і представниками міжнародних донорів, які приїжджають щодо того, щоб зараз вести роботу з громадянами, які ще не привели в порядок свої документи, щоб вони не чекали, дай Боже, щоб все було нормально з їх майном, але щоб вони вже зараз приводили до ладу свої документи, в тому числі за допомогою багаточисельних міжнародних донорів, які наразі надають безкоштовну правову допомогу. Ну, я хочу також додати, що і Дмитро говорив про безпекову ситуацію, коли ми не можемо визначити об'єктивно, які саме збитки було завдано, оскільки, якщо людина піде туди, вона може також загинути. Ну, це прикордоння більше стосується, так. Щодо пропозицій, як це можна розпочати цей процес, так, я підтримую те, що можна було би на рівні цих координаційно-дорадчих органів по захисту цивільного населення, вони в кожній області є, провести якісь перші зустрічі координаційні, поспілкуватися, оскільки якась певна робота вже на рівні обласних центрів ведеться, і, власне, до цього дорадчого органу також входять всі територіальні громади, і можна було би разом з ними вже розпочати, можливо, вже в мене майнула така думка, на рівні області створення цієї інтерактивної карти. Можливо, навіть на Черкащині почнемо, оскільки в нас менше збитків, і, в принципі, ми володіємо більш-менш певною ситуацією, що відбувається в області. І от такі зустрічі в кожній області потрібно провести для того, щоб почати цей процес, щоб громади знали, що робити їм і як робити. Тому що я гадаю, що не всі громади все ж таки знають цю всю механіку роботи, як їм працювати з реєстром і як взагалі комунікувати в рамках саме вирішення цих питань. Так. Якщо дозволити, да, лише один момент щодо зворотнього зв'язку. Координаційні центри, да, захисту цивільного населення, безумовно, нам треба буде спільно передусім залучити. Да, це дуже ефективний інструмент координації. Але
оскільки і тут присутні і журналісти, і місцеве самоврядування, одразу відкоментую, що подача по пошкодженому, зруйнованому житлу, там, де є обов'язковою вимогою наявність документа, який підтягується від Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, на сьогодні ця категорія запущена в такому функціоналі ідеальної ситуації, коли всі документи, але реєстр, саме реєстр, ми не про її відновлення зараз говоримо. І дуже важливо розрізняти і, напевно, говорити з громадами про відмінність між міжнародним компенсаційним механізмом і ці національними формами підтримки, які Україна разом з донорами запроваджується, є дуже цінно. То, відповідно, саме в межах реєстру, коли буде відкрити повний функціонал по категорії по пошкодженому зруйнованому житлу, буде достатньо звернутися до нотаріуса або реєстратора з вимогою про реєстрацію і у випадку відмови докласти відповідні документи. Тобто реєстр максимально намагається відслідковувати, да, ситуацію, ті виклики, які є на національному рівні, але це можливо тільки через спільні зусилля. Дуже дякую. Можливо, навіть я ще додам буквально одне. Те, що я вже говорив стосовно того, де брати кошти на визначення, на оцінку цих збитків. Якщо це стосується бізнесу, це досить велика проблема. Якщо це стосується місцевого самоврядування, тут потрібно все-таки працювати над тим, щоб приймати якісь місцеві цільові програми, визначати можливості для того, щоб оцінювати це. І це досить велика робота, і я думаю, робота ця на майбутні роки. В цьому році вже точно коштів ніхто не буде знаходити ніде, тому що і так багато коштів витрачається на подолання цих наслідків. А водночас можна було попрацювати над тим, щоб на 25-й рік вже закладати якісь певні кошти і вже почати проводити оцінку найбільш критичних об'єктів, які було знищено або пошкоджено, і над цим, власне, працювати. Можливо, ще у когось питання є? Так. Дякую. Доброго дня. Все, що озвучилось, так, це інформація. І ви працювали, я так розумію, із органами от місцевого самоврядування з доступом до публічної інформації, то певні критерії були все-таки, наскільки були відкриті органи місцевого самоврядування, да, і наскільки це відповідно впливає і в подальшому на от опрацювання подібних проєктів. І звучало, що це інформація, наприклад, по Сумщині, що там деякі, да, деяка інформація, ну, не розголошується. Я розумію, якщо йде мова про адресу укриття, це одна справа, інша справа, якщо це, наприклад, ну, звичайно, мирний якийсь, да, об'єкт, який пошкоджений, то очевидно, що це, про це навпаки треба говорити. Дякую. Давайте я почну. Насправді, якщо ми говоримо про доступ до інформації в умовах реалізації цього проєкту і загалом, коли ми працювали з місцевим самоврядуванням, відразу можу сказати, ну, питання досить складне, оскільки не завжди, не у всіх громадах можна було отримати відповідну інформацію оперативно, і не можна було отримати той необхідний об'єм інформації для того, щоб сформувати, власне, наші звіти. Водночас ми застосували досить багато різних методів для отримання цієї інформації, ми все-таки її отримали. І хочу сказати, мабуть, про те, що якщо ми невдовзі презентуємо це в нашому аналітичному звіті, власне, стан доступу до публічної інформації цими органами місцевого самоврядування в умовах саме збройного конфлікту, то хотів би сказати, що насправді інформаційні політики, і це стосується всіх громад,
без виключення, на нашу думку, на досить такому низькому рівні, що стосується доступу до інформації про механізми захисту своїх прав місцевими мешканцями, стосовно інформації про наслідки цих же самих злочинів, які вчиняються Російською Федерацією. Власне, коли ми аналізували ці ресурси, інформаційні ресурси на місцевому рівні, то ні на сайтах, ні в соцмережах ми цієї інформації, власне, не побачили. Ми не побачили окремо створених колонок, окремих створених розділів на сайтах, де би роз'яснялось людям, наприклад, як вести себе в тій чи іншій ситуації. І це я не говорю, для прикладу, про цивільний захист. Розділ цивільного захисту є скрізь, але він стосується трохи інших ситуацій. І тому, от, власне, цей напрямок також досить перспективний. Ми будемо з ним працювати. І ми все-таки будемо спонукати місцеве самоврядування більше викладати інформацію про те, що, власне, відбувається в громаді в умовах війни. І щоб доносилась максимальна інформація щодо того, що людям робити в тих чи інших ситуаціях. І це стосується як місцевого населення, так і внутрішньопереміщених осіб. Насправді, дане питання, ще раз кажу, досить складне і непросте. Я трошки тебе виправлю. Сумщина виправляється в плані реагування. І в тому числі під час реалізації нашого звіту, і в тому числі останні місяці, я бачу алгоритми, як діяти, ви почали з'являтися. В тому числі після наших зустрічей з представниками органів місцевого самоврядування. Оновився сайт Ахтирки, оновлюються соцмережі Сумської міської ради. Військова цивільна адміністрація стає більш відкритою і навіть створила спільний чат з державними надавачами послуг спільно в одному з месенджерів, щоб швидше реагувати на такі самі запити. Адже, в принципі, так як питання безпеки, воно має стояти в пріоритеті і... Коли задають багато питань, це викликає певну занепокоєність будь-кого, в тому числі і представників місцевої влади. Щодо відсутності рубрик, ресурсів і оновлення інформації, якщо ми говоримо про невеличкі громади, як, наприклад, Чернігівщина, або, як казала Марина Краматорська, які страждає від браку людських ресурсів, це можна також пояснити відсутністю кваліфікованих кадрів. І дуже вдалим був один з наших заходів в рамках цього проєкту, на якому представниця Інституту масової інформації та керівниця дуже, на мій погляд, наразі активного і вдалого видання «Кордон Медіа» розповідала, як громадам варто працювати комунікаційно з воєнними злочинами, як реагувати, що можна показувати, що не варто показувати, що працює в рамках законодавства, що буде доречним бачити на фотографіях, і як швидко треба комунікувати з мешканцями своєї громади, щоб вони в інформаційному вакуумі не створювали свою інформацію. Адже на тлі відсутності інформації породжуються фейки, породжується інша інформація, розповсюджуються вкиди від ворога і, відповідно, страждає ще більше цивільне населення. Тому це окрема тема. Це окремі проєкти. Я дуже сподіваюся на те, що вони запрацюють цьому році. У нас є деякі напрацювання, в тому числі по активізації журналістської спільноти на Сумщині. Ми плануємо створити спільну раду при обласній адміністрації, в яку війдуть і військові, і журналісти, і органи місцевого самоврядування, щоб надалі ми могли спільно працювати в напрямку інформаційної безпеки та коректного інформування місцевих мешканців щодо воєнних злочинів в тому числі. Дякую. Можливо, у когось ще питання є? Якщо, власне, питань немає, то можемо закінчувати. Щиро дякуємо всім тим, хто прийшов, хто був онлайн.
Я гадаю, що надалі нам потрібно продовжувати об'єднувати зусилля, працювати з цією тематикою і спільно реагувати на ті виклики, які в нас є внаслідок вчинених воєнних злочинів Російської Федерації на території України. Дуже дякую.